10 років на татамі. Днями в Первомайську пройшов 5-й чемпіонат міста з кіокушин-карате, присвячений 10-річчю місцевої федерації. Традиційно останнім часом в місті проводяться чемпіонати щороку, інколи запрошуючи і спортсменів з інших міст. Однак цього разу зібрались як на сімейне свято, лише свої. За 10 років федерація прийняла участь і провела порядка 100 мероприятий, из которых 89 соревнований по территории всей Украины, за границей, приняли 4 чемпионата Европы, приняли участие в 4 чемпионатах Европы, приняли в чемпионате мира участие и завоевали порядка 900 призовых мест. Ці здобутки очільник федерації назвав спільною перемогою, подякував батькам спортсменів, меру Людмилі Дромашко, а також тим, хто надає, так би мовити, шефську підтримку. Начальнику профільного управління Наталії Олішевській та директору ТОВ ТКМ «Всесвіт» Всеволоду Кухаренку. І вручив їм почесні дипломи. Мер, в свою чергу, назвала Юрія Галімона тренером з великої літери та підкреслила важливість діяльності федерації. Можна сказати, що Первомайська школа має свій почерк. Її визнають на теренах нашої Миколаївської області і далеко за теренами поза межами України. І сьогодні діти, які здобули перемоги, вони прославляють наше місто. Вони дають людям знати, що є на карті нашої країни таке місто Первомайськ Миколаївської області. Своє слово мовили і батьки спортсменів, а сказати їм є що. Адже вони щодня спостерігають за зростанням своїх дітей в плані спорту, за непростим тренувальним процесом, тож і подарунок від них був особливий – гучномовець для тренера. Власне, після урочистостей прийшов час показати, на що ж здатні спортсмени. Та для початку пролунала традиційна клятва. Я Сергенко Ульяна, от лица всіх учасників соревнований клянусь вести чесну і безкомпромісну боротьбу, як завещав великий мистець Аяв. Тож далі каратисти стали на татамі, аби продемонструвати свої вміння в куміте. Дух та відвага для цих хлопців та дівчат – не пусті слова, та й практики не позичати. Провести сутичку без пропущених ударів практично нереально. Однак навіть дівчат Первомайської федерації кіокушин-карате це не лякає. Розуміння техніки та тактики бою, а також неслабку психологічну підготовку демонстрували навіть наймолодші спортсмени. У чемпіонаті переможців та переможених не було, зазначають тренери. Адже всі вони разом – родина, специфічна і потужна. Родина, яка відсвяткувала ювілей. Ірина Яковенко, Володимир Галузінський, Всесвіт Ньюс.